14 вересня наш трекер номер 1 сигналізує про початок маршруту з Нетішину опівночі. Далі без зупинок прямує до Славути. Там зупинка 2 хвилини в 00:29. 00:46 – перша стоянка на 5 хвилин на трасі Н-25. 00:59 – трекер іде на розворот на трасі і в 01:16 хвилин з'їжджає з траси. І вузенькою дорогою між лісом заїжджає в глиб хащів. У першій ночі зупинка 4 хвилини 4 секунди прямо попід лісом. Друга зупинка на 7 хвилин 39 секунд знову їде прямою лісовою дорогою. Зупинка 8 хвилин 34 секунди о 1:22. Четверта зупинка на 7 хвилин 46 секунд о 1:32. П'ята зупинка на 5 хвилин і в 01:52 наш трекер на 14 хвилин затримується у лісі. А тепер дивимось маршрут зверху. Ось ліс, ось дорога, ось три точки. Сукупно трекер був тут близько 26 хвилин з першої до другої ночі. А ось місце, де трекер з'їхав з траси на дорогу поміж лісом. Наша автівка повністю дублює маршрут трекером. Бачимо сміття, схоже, це й була перша зупинка. А ось це вигляд на ліс зверху. Величезні купи непотребу, тим проїхати легковою машиною неможливо, тому ми з оператором йдемо пішки. Спершу лісом, доки це було можливо. Такою дорогою довелося йти близько 2 кілометрів, хоча нам здавалися вони вічністю. Та й дорогу, якщо відверто, цей шлях назвати важко. Ми зараз у Шепетівському районі, і наші трекери відслідкували, що львівське сміття неодноразово звозили саме сюди. Коли ми їхали з дороги, ми звернули, і насправді це прекрасний, красивезний, величезний ліс. Але вже на першій нашій зупинці бачимо ці гори сміття. Наді мною зараз літає наш дрон, і ми хочемо дізнатися, які насправді тут масштаби. Чи оцією купою завершиться? Тож йдемо далі дивитися і шукати львівське сміття слідами львівського сміття. Буквально за декілька хвилин по багнюці прямо на нас їде фіра з ромами та повними тюками непотребу. Добрий день, а там є сміттєзвалище? А? Там сміття є? Нема. Нема сміття? Ні. Про чого? А ми знаємо, що сюди львівське сміття їздить. Ні. У нас такі є. Тут на районі. А, то типу ваше. Окей. Дякуємо. Як ви пройдете там грязь такий? Ну, підемо якось лісом. Роми вантажені назад, ми вперед. Збоку це виглядало ось так. Обабіч шляху, то там, хтось не довіз до точки призначення своє сміття. Ліс закінчується і бачимо міні-грибовичі, тільки на Хмельниччині. Серед цих гір сміття біля металевої будки помічаю жінку. Каже, вона тут за охоронця. Я до 4, я вже в 3 часа починаю йти туди, бо там треба шлагбаума закрити і всі є туди. А з якої до... ви зранку з якої? З 8 до 4. А, то ви з 8 до 4, в 4 тут вже нікого нема. То може вони вночі возять? Тут днем, щоб було, то бачили би. Зміна нашої співрозмовниці з 8 ранку до 4 години дня. Далі на полігоні хіба що собаки. Тім дані із трекеру заперечити складно. Трекер тут був. І був уночі. Тож нам нічого не залишається, як шукати докази. Мені от що ще цікаво. В теорії водій сміттєвозу чи автівки, яка сміття перевозить, повинен показати накладну, звідки їде, і поставити відмітку, що тут скинув. Ось у цій хатині не схоже, що бодай хтось щось зможе львівським сміттєвим перевізникам поставити чи підписати. Доки я шукаю докази, на сміттєзвалище заїжджає нова автівка. Мої співрозмовники, двоє водіїв, місцеві, кажуть про львівське сміття у Шепетівському районі чули не раз. Да, таке було у нас. У нас було таке саме частенько саме в нашому регіоні. Львівські саме машини, і там і в Лендівцях. А лендівці то? В Леньківцях там теж висипали, і там ще вроді тікуче лежать. Ще лежить? Так. Багато було саме львівських машин. Я, ну, в радіо, бачу, там передаю там телебачення, що
багато машин львівських саме іменно нелегально вивозили сміття. Це чек з магазину «Львівські круасани». Чек і вказано, що магазин «Спартак», а адреса «Мазепи 1Б». Як таємницю, де зникає львівське сміття, можуть відкрити львівські круасани. Отак воно у Львові буває. Ви бачите, в якому стані цей чек, але видно. Мазепи 1Б і дата 20.09.2020. І чітко вказано, в якому торгівельному центрі їх продавали. Це «Спартак». «Спартак» справді знаходиться на Мазеп 1Б. Отож, підтвердження ми отримали. І для того, аби не повертатися назад тими ровами зі сміттям, просимось до водіїв в авто. Можна ми з вами виїдемо? Дорога, що не вирішається. У мене в газелі їхати, це дійсно на бабочині їхати.